Спеціальність культурологія, ну і відповідно освітня програма культурології. Я є гарантом цієї освітньої програми на бакалаврі. У нас є бакалаврат і є, звісно, магістратура. В який фокус цьогоріч робиться на культурологію? Це її така соціокультурна складова. Тобто ми робимо фокус на те, що випускники цієї програми не просто розуміються там мистецтві, філософії, культурі тощо, а вони можуть займатися сучасними питаннями, які стосуються соціокультурної тематики. Наприклад, писати гранти, організовувати, ну, приймати участь в різних громадних культурних проектах, займатися питаннями культурної пам'яті, опікуватись музейним фондом, впливати на культурну політику, на культурну дипломатію тощо. Тобто це не знавці історії культури, скажімо, а це такі, ну, люди, які можуть впливати на майбутнє і розуміються в фахових питаннях взагалі культури світової та української. Дуже багато вибіркових дисциплін цікавих, там від теорії моди до сучасного мистецтва, від тілесності до цивілізаційних різних поступів, гендерні студії, фемінізм, тощо. Всі-всі в нас різноманітні відтінки сучасного життя, називаємо так, презентуються в цій програмі, але такий фокус, її ядро, власне, на сфокусована на соціокультурному, ну, не стільки менеджменту, а на соціокультурній такій креативності, креативній діяльності, яка надзвичайно важлива сьогодні, тому що ви бачите, що формування культурного обличчя, суспільного обличчя України вимагає, ну, фахівців, тобто людей, які знають багато з одного боку, а з іншого боку точно. І вміють не тільки там говорити про культуру, але й, ну, власне, робити культурні проєкти, творити їх.